Добрий день, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і ви ж знаєте, у мене є такий пул певних гостей, людей, яких дуже цікаво завжди запросити, ну, через певний проміжок часу, там місяць-півтора, з якими дуже цікаво завжди обговорювати ситуацію в динаміці, як вона міняється. Ну і, звичайно, одним з таких гостей, який часто буває в цій студії, ну, десь приблизно раз на місяць-півтора, є, звичайно, доцент кафедри міжнародних відносин нашого Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка Микола Капітоненко. Привіт! Привіт! Ну, чи є в тебе вдома світло? Перше питання зараз, знаєш, як справи, чи є світло? Ну, зараз немає, наскільки знаю. Да? А так з'являється час від часу. До речі, пан Микола прокинув офігенну ідею перед початком, що чому б нам не почати реально, знаєш, як в 19 столітті опалювати факелами вулиці, там, газові ліхтарі. Ні, я серйозно, може це був би вихід насправді на даному етапі? Ну да, чому ні? Ну як вихід? Якщо вже ми там... Змінюємо технологічно. Там стаціональні телефони замість мобільних повернути. Кстати, от я дуже жалкую, що відрізав вдома, ну, колись. От серйозно, от зараз би працювало. А працювало ж би. Да, ну, там, далі не знаю, як піде. Але, ну, якщо змінюються технології навколо і взагалі сам спосіб життя, то чому не повертати найкраще з того, що було? Лошаді. 19 століття, да, там... Там газові ліхтарі на вулицях і міжнародна стабільність. Нормальна така. Стабільність, скоріше, нестабільність. Ну, це різні є оцінки. Багато хто вважає 19 століття це взірцем такої миру, спокою. Серйозно? Наполеонівські війни, всі діла? Після, ну, після Віденського конгресу все, що було до Першої світової війни. Бель-епох? Ну, але ж бель-епох після Франко-Прусської війни. Ну, там є варіанти. Франко-Пруська війна, так, це... важлива дестабілізація, криза, я б сказав. Але після неї було нормально. Бісмарк вибудував... 50 років без війни в Європі, так? Да? Так, майже. Вибудував доволі міцну таку систему, в якій були проблеми з тим, що далі робити з Німеччиною. І Кіссінджер багато про це може написати, сказати, чи міг, і написав, власне. Але воно працювало більш-менш, якщо... Ну, вважається, що це ми маємо віддячувати за це Бісмарку, який зміг провести цю тонку дипломатію. Я не знаю, на його місці би хтось був інший, чи було б воно інакше. І от вважається, що він пішов і все полетіло. Далі прийшли ті, хто порушили цей баланс, який був лише єдиною основною передумовою миру між великими державами. І все пішло не так, тому що після Бісмарка прийшли такі не дуже далекі люди і все змарнували. Але я не знаю, чи якби Бісмарк залишився далі, ну, якби він не старів там, а вічно б керував німецькою зовнішньою політикою, чи зміг би він втримати? Думаю, що ні. Да, там були дуже серйозні проблеми. Зовнішня політика – це ж як хвиля. Ну, типу, я не знаю, мені здається, я забув, хто це порівняння, воно, мені здається, найідеальніше, от, що стосується роботи політика. Це в будь-якій сфері. Що ти маєш просто балансувати, як серфер на хвилі. Ти не можеш цю хвилю зупинити, ти навряд чи можеш цю хвилю підняти. Ти можеш просто балансувати на ній. Як тільки ти починаєш втрачати баланс, ти летиш і тебе накриває. Ну, це є цей дилема ролі людини в історії. Вона приблизно про те, що або є якісь глибинні сили, які людина просто підкоряється ними, навряд чи щоб змінилося, якби замінити одну людину іншою. Але є і теорія про те, що залежить від людей, особливо в моменти кризові. Тобто вона історія, більшу частину з періоду, ну, історії людської, вона детермінована якимись там довгостроковими тенденціями і більш абстрактними речами, такими як інтереси держав. Але коли настають певні кризові моменти, там революції, технологічні зміни, великі війни, то раптом все починає залежати від дрібниць, наприклад, таких як характер конкретної людини, схильність цієї людини до ризику чи до обережності і такого роду речі. Тому ці питання і цікаві, власне. Ну, до речі, давай тоді, от дуже добре, мені здається, ми такі зробили епіграф перед початком розмови. Якраз от добре, виходячи з цієї ситуації, от то те, що склалося в Європі, в світі, ну, тобто, по факту ми, ну, скажімо так, період певної стабілізації в Європі, який, напевно, можна відраховувати, я от не знаю, чи з кінця Другої світової війни, чи все-таки з 91-го року, чи з чого.
Класично вважається з розрядки там за часів холодної війни, власне, коли 70-ті, тобто. Да, коли Радянський Союз і США зрозуміли, що вигідніше далі конфронтацію контролювати, домовитись про базові речі, такі як кордони в Європі, і режим нерозповсюдження ядерної зброї, і далі вже стабільно ворогувати між собою. Тоді все заспокоїлось більше. Стабільно ворогувати, хорошо сказав. Ну, ти ж так. Да, воно ж таке. До речі, багато хто порівнює ситуацію зараз між США і Китаєм, якраз от десь приблизно от 60-ті роки, умовно кажучи, США і Радянський Союз. Так, да, на це є підставою, тому що мені здається, що і в зовнішній політиці США, і в зовнішній політиці Китаю є певні такі, вони спираються на аналогії з часів Холодної війни. Я вже говорив якось, не пам'ятаю тебе чи десь в іншому місці, що Байден просто в силу свого досвіду життєвого і ці стереотипи мислення і різні асоціації, вони формуються у людини в юному молодому віці. Да. І далі вона на них спирається, і дуже важко від них відірвати. Щоб не відбувалося навколо, вона, так би мовити, прив'язується до цих ментальних конструкцій. І тому Байден сприймає, я думаю, міжнародну політику так, як він звик тоді в молодості, коли була холодна війна, СРСР, США, ідеології протистояння, вільні демократії проти комунізму. Так воно ж так і є і зараз. Тому він так багато, але можна ж робити різні наголоси. Він не випадково так багато говорить ще з передвиборчої кампанії про протистояння демократії і авторитаризму. Це ж можна було не робити, можна було б якось інакше, а як? Якщо якусь рамку іншу задати. Ну, ніхто ж не змушував Китай так поводити себе. Але я так думаю, що для нього оці от знайомі, він впізнає те, що було тоді, і накладає своє розуміння на це. І я думаю, що це відбувається і на його політиці щодо України. Так само і Китай. А ми тоді хто? Якщо на цій схемі тодішній, ми тоді хто? Зараз скажу. Так само і Китай, який багато хто бачить в Сі Цзіньпіні, особливо після 20-го з'їзду Мао Цзедуна, нове відтворення, так мовити, повернення до дуже консервативної політики, яка спирається на такий ортодоксальне вчення марксизму з китайською специфікою. Тобто це теж певне таке повернення до системи координат холодної війни. А оскільки ці дві держави, вони ключові сьогодні в світі, то звичайно, що вони будуть використовувати ті схеми, які були тоді, і ми будемо проводити аналогії з тим, що було тоді. І про Україну будемо проводити аналогії. І хто ми тоді в цій схемі? Ну, подивись, регіональні конфлікти часів Холодної війни, хрестометінні. Південна Корея, війна у В'єтнамі, скажімо, да? Або пізніше Ірано-Іракська війна. Можна різних знайти різні аналогії, але все це, ну, ми Ірак, який... Ірак. Ірак, так. Да. Іран під санкціями. Але ж ми не нападали на Іран. Ну, на Росію. Це, ну, не може ж бути аналогія повною. Але Іран, країна, яка більша, яка під санкціями, міжнародне співтовариство накладає санкції, а Іраку допомагають зброєю, що утворює рівновагу в самій війні. І вона триває в такому стані 8 років. І зрештою... І закінчується нічим. Закінчується нічим, так. Да. От це, як на мене, дуже ймовірний сценарій нашої. Так нічим в якому нашої сенсі? От, розумієш, тут би, дивись, в чому смислі нічим? Ясна справа, що лінія фронту буде рухатися. Переможців не було. Ніхто, жодна із сторін не змогла перемогти так, як хотіла. Ну, так воно зазвичай в війнах і буває, але так, ти ж розумієш, що це постійний різний конфлікт. Там все-таки була мова абсолютно про так ублюдочну політику що Ірака, що Ірана. Ну, хоча, скоріше, навіть більше Ірака, тому що вони вирішили, що Хузістан – це іракська провінція, там живуть, значить, наші люди, треба звільняти. Але ж воно ніколи не було в складі Іраку, розумієш? Тобто це не те, що там ти зрозумієш. Я то розумію. Я про те, що коли триває протистояння на глобальному рівні між великими державами, то часто мало хто цікавлять деталі про те, з чого все почалось, хто там за чим стояв і хто які гасла проголошував. Всі дивляться на ситуацію, яка є на столі. А є на столі затяжний конфлікт, який відкриває можливості для одних гравців, послаблює інших, створює для них загрози. І такими були всі регіональні конфлікти за часів Холодної війни.
А тобі не здається, що наша війна, ну, скажімо так, по масштабу, ну, хоча, в принципі, якщо порівнювати з Південною Кореєю, Північною, то там було більше війна, насправді. Ну, звичайно, там. Там мільйони армій воювали, вообще, треш. Да, да. То були інші часи, дещо, і інша зброя, інші технології, все інше, да. Та й сама Корея виглядала все-таки не так, як ми зараз. Але нічого не можна виключати. Попереду у нас війна – це завжди шлях несподіванок. І контролювати її неможливо. І незалежно від того, яким є співвідношення сил між сторонами на її початку, ніхто не може бути впевненим в перемозі і в тому, що він буде контролювати те, що відбувається. Тому тут подивимось. Ну, окей. Ну, до речі, от ми коли сьогодні говоримо, там не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але тим не менше, сьогодні, коли ми говоримо з паном Миколою, відбулася достатньо вікоповна річ. Володимир Зеленський. Ну, він ще на даний момент ми не знаємо, що там відбудеться, тому що на момент, коли ми зараз говоримо, ще не було цієї зустрічі, але зараз літак Зеленським над Атлантичним океаном, наскільки я розумію, летить. От він летить в Вашингтон. Тобто, це вперше з часів початку широкомасштабного вторгнення. Президент покинув територію України, поїхав на пряму зустріч з Байденом. Причому ця зустріч, ну скажімо, виглядає як зустріч, в всякому разі з того, що ми бачили по прес-релізах і того, що говорять, що це виглядає як зустріч, ну, як би правильно сказати, ну, понятно, що це старший і молодший партнер, от, м'яко кажучи, да? Але тим не менше, це виглядає вже як, ну, типу, зустріч союзників серйозних. Тобто особиста зустріч президента Америки зустрічатиме президента України. Наскільки, виправ мене, будь ласка, з точки зору дипломатичного протоколу, це багато що значить. Чи я не правий? Це багато що значить в умовах війни. Тобто я протокол залишив десь на другому плані. Під час війни президент летить зустрічатися з країною, яка відіграє ключову роль в нашій підтримці. Союзник, я уникаю цього слова. Чому? З моєї точки зору, вища планка для того, щоб назвати когось союзником. Союзник – це той, хто має зобов'язання тебе захищати, надав тобі гарантії безпеки. Думку. Ми в даному випадку партнери, там стратегічні чи які завгодно, клієнт-патрон чи щось подібне, але тобто я розумію, що залученість Сполучених Штатів до цієї війни набагато вища, ніж хтось міг уявити рік тому, і чим вона була раніше. І вони вже не можуть просто так дати нам програти. Але, скажімо, дати програти нам і дати програти тим, хто справді їхніми союзниками, маючи членство в НАТО, наприклад, або двосторонні договори про гарантії безпеки. Це все-таки різні історії. Тому, ну, особливий характер відносин, звичайно, але я б все-таки тут дещо додав скепсису невеличку таку частину до цього всього. За своїм звичаєм, да, пане? Да, так, да. Тобто, про що Байден з Зеленським, ну, бачиш, ми ж не знаємо, безпрецедентні опції. Вони будуть говорити про гроші, про те, як Сполучені Штати будуть підтримувати нас наступного року, дадуть там Петріот в якості символічного жесту. Да. Це дуже добре. Але за великим рахунком американці зараз розв'язують проблему того, чим відповідати на ймовірну ескалацію з боку Росії. От про те, що, про що казав Залужний, що росіяни готуються до наступу, це не можна ігнорувати. Чим на це відповідати? Ось це треба відповідати грошима, зброєю і демонстрацією того, що він буде нас підтримувати далі. То розрахунок, я думаю, такий, що переконати все-таки Путіна, що в нього немає шансів, що йому доведеться, що на кожен його крок вони будуть відповідати кроком, який не дасть нам програти. І в цьому плані зустріч президентів і цей візит несподіваний, не знаю, там не анонсований заздалегідь, він хороша, цікава така відповідь на всі ці нагнітання з боку Росії про можливу ескалацію війни. Те, що дадуть гроші, так, звичайно, дуже добре, бо, знову ж таки, бо основа стратегії Сполучених Штатів, як на мене, вона приблизно така залишається, як була до війни. Вони хочуть послабити Росію в перспективі, не дати нам програти, але при цьому обмежити ризики для себе.
Це робиться вирівнюванням співвідношення сил і потенціалів. Цим вони займалися до війни, цим вони займаються під час війни, хоча, звичайно, це потребує зараз більшого. І якщо росіяни там на наступний рік безпрецедентно збільшують свої витрати на сферу це безпеки, оборони, да, ширше, там поліція, армія і все таке. І в них, якщо не помиляюсь, там близько 140 мільярдів доларів в бюджеті закладено на це, що більше, ніж вдвічі зростання в порівнянні з минулими роками, то як на це відповідати? Зрозуміло, що в загальних рисах проблема в тому, скільки давати грошей у відповідь на це Україні, в якої самої грошей немає. І якщо наш оборонний бюджет до війни там витримував десь в районі 6 мільярдів доларів на безпековий сектор в цілому, що в 10 років, поступаючись Росії, ми будували свій сектор оборони, то зараз 45 мільярдів – це нормальна така сума. Ну, це ж не все далеко на оборону, ти ж розумієш, там на різні цілі. Я розумію, але я думаю, що будуть збільшені цілі. Через цим не обмежиться наступного року. Тому і це лише від Сполучених Штатів, а до цього ще ЄС, Європа, окремі країни, там такі, як Велика Британія. Японія, там, наприклад. Да, вони, тобто все це підштовхує Путіна до розуміння того, що на його 140 безпрецедентні мільярдів доларів на потреби безпеки наступного року. За умови падіння нафтових доходів безпрецедентного, до речі. Да, є відповідь з боку Заходу. Така, щоб урівноважити це більш. Ну, враховуючи те, що ми ведемо оборонну війну, у нас перевага є тут, тобто не обов'язково нам давати 140 мільярдів теж, але якусь цифру, яка співмірна з цим, яка нам дозволить не програти, продовжувати воювати, не програючи війну, то це приблизно контури американської стратегії. Деталі можна обговорювати і підсилити це все символічним жестом зустрічі з Зеленським в Вашингтоні. Чому б ні? А чому ти вважаєш, що мова йде тільки про, скажімо так, не програш? Тверди увагу на публічну риторику американців, яка, до речі, дуже змінилася. Дійсно, в останні 2-3 місяці вони всі почали як один, причому це вже не слова, там тільки, наприклад, там Бена Ходжеса, умовно кажучи, тобто людини поважної, але все-таки відставці. Чи Філіпа Брідлава. Тобто, ну, ці люди просто так теж нічого не говорять, але якщо вони говорять, то вони, грубо кажучи, не те, що вони не несуть відповідальності. Ну, ти розумієш, що я маю на увазі. Це все одно не публічна, публічна, але не офіційна персона. Але ми вже бачимо, що вже не криючись всі. Байден, Блінкен, Остін, Саліван, я вже не кажу про речників, прямо прямим текстом, Кірбі і так далі, починають говорити про те, що да, Україна буде звільняти Крим, Україна зможе, Україна ту-ту-ту-ту. Ну, чесно кажучи, це не схоже просто на цілі тільки не програти. Це мова йде про те, що американці прямо сказали, вихід на кордони 91-го року. Ну, власне, і все. Понятне діло, що нас ніхто не буде підтримувати в захопленні Білгорода, тільки нахрен нам треба Білгород, от в чому питання. Він нам не потрібен. Як будь-який сантиметр російської землі нам не потрібен. Нам своє тільки треба повернути, і все. Я думаю, що не тільки ми точно не знаємо, що буде перемогою в цій війні, а й американці теж не знають. Вони сказали, що буде для них. Частина підтримки нас, яка зводиться до гарних слів, як це кажуть, вічно нічого не коштує так мало і не приносить так багато, як вічливість. Тобто вчасно сказані слова, які підтримують партнера в скрутній ситуації, якесь там добре побажання, обіцянка, воно працює як дешевий достатньо і ефективний ресурс. Тому говорити про те, що про нашу перемогу в різних контекстах можуть всі, хто завгодно, і вони говорять це з самого початку війни. Але що вони будуть вважати цією перемогою? Коли справа дійде до того, що цю війну треба буде завершувати. От що таке перемога для Сполучених Штатів, конкретно для Байдена, який буде висуватись на наступний президентський термін, я думаю, вони знають краще. Те, що він зможе продати американському виборцю, як перемогу Сполучених Штатів в цій ситуації. Як те, що вони не допустили другого Афганістану, не допустили ще одного геополітичного провалу, як те, що вони змогли покарати зло, відновити справедливість і таке тому подібне. В принципі, я думаю, що за певних умов можна було б продавати вже ту ситуацію, яка є зараз, що завдяки американській підтримці Україна вистояла. Але краще було б, якби перемога була переконливішою. Тобто, якщо б війна завершилась більш наявно,
На яких більш-менш українських умовах якихось. І я думаю, що американці теж було безліч різних статей, оцінок від неофіційних осіб, від експертів, політологів, впливових достатньо, радників і так далі, про те, як можуть виглядати сценарії, контури того, як ця війна завершиться, чи Росія капітулює, умовно кажучи, що вважається найменш ймовірним сценарієм, чи буде щось там схоже на домовленості десь посередині. Але такі варіанти, я думаю, американці думають про них в першу чергу, виходячи з того, що їм самим треба зрозуміти, що їхнім інтересам найповнішою мірою відповідає тут. Що для американських інтересів, що яке закінчення війни в американських інтересах? З твоєї точки зору? З моєї точки зору, це керована, послаблена Росія, яку можна далі використовувати проти в якийсь спосіб проти Китаю. Супер. А ми? Основний пріоритет китайський, фокус на американський на Китаю. Ми, знову ж таки, в ідеалі така собі історія успіху. Країна, яка вистояла проти агресора, в якій, можливо, трапиться економічне диво якесь, демократизація і тому подібне, яка стане в регіоні Східної Європи таким собі прикладом успішного... Японію. Успішної підтримки Заходу. В різних історичних умовах можна знаходити аналогії. І там хороший Німеччина варіант. Західна. Так, хороший варіант. Що завгодно, так. Да. Але це в ідеальному випадку, який, можливо, потребуватиме багато грошей, зусиль, часу і заглиблення в українські реалії, які невідомо, якими будуть після війни. Тому я не знаю, чи здатні будуть, чи захочуть Сполучені Штати так багато інвестувати в Україну після війни, щоб щось подібне вийшло. А якщо не вийде, то країна, яка буде противагою Росії виступати в регіоні, і таким своїм запобіжником своєрідним. Але я думаю, що основна увага американців буде все одно на Росії, що як зробити так, щоб розв'язати це складне рівняння, щоб Росія після того, що, як би це не називали американці перемогою чи ні, але Росія це буде сприймати як поразку. Як зробити так, щоб Росія після поразки не розпалась, не прагнула за будь-яку ціну до реваншу, не радикалізувалась і взагалі щоб з нею скоріше сталося щось подібне до Росії в 90-х, переходу від Радянського Союзу, ніж щось подібне до Німеччини в 30-х. Ну, це все чудово. Мені просто цікаво, я от той останній пост побачив, який мене черговий раз одразу спонукав тебе на ефір покликати, нагадати, що пора. Де ти написав, що ти бачиш якісь ознаки того, що Україна йде не стільки по західно-німецькому сценарію, ти його казав, а саме афганському сценарію. Чому? Бо я тут готовий з тобою прям спіною рота, звичайно, дискутувати, але цікаво послухати аргументацію, чому ти так вважаєш. Світла стає менше, буде менше приводів писати пости в Фейсбуці. Слухай, в Південній Кореї був момент, коли взагалі отакий маленький шматочок з інчхоном був під контролем. Проамериканських, так би мовити, і про західних сил. Це зараз не про аргументацію афганського сценарію, а про те, як я пишу пости, а потім опиняюся на ефірі у тебе. А, я тебе зрозумів. Але з іншого боку, розмова ж про факели, вона ж теж не на порожньому місці. Тобто, я про що? Я от в 2014 році, коли вже після революції, я написав колонку якусь із газет, здається, якщо правильно пам'ятаю, яка була про те, як нам не перетворитись на Сомалі. Угу. Я свідомо, так би мовити, драматизував. Тому що Сомалі, принаймні тоді, асоціювалася з прикладом слабкої держави, інституційно слабкої. Угу. І я тоді вважав, що джерело наших проблем, внутрішніх насамперед, було в слабкості і неефективності державних інституцій. Несправедливість, корупція, брак захисту і безпеки для людей, ніхто не вірив в судову систему, соціальні групи відчували себе незахищеними, ціле прошарки людей, бідними, без перспективи і так далі. Тобто це от результат не тільки правління конкретних президентів, в тому випадку Януковича, але і слабкості інституцій, про які багато хто тоді говорив, але не дуже розуміючи, про що йдеться, як це можна вимірювати і що з цим робити.
І для мене здавалось тоді, що оця слабкість інституцій – це справді серйозна проблема, бо вона за собою тягне багато інших різних проблем. Суспільство, в якому інституції не працюють, в ньому починають забезпечувати власні потреби самостійно, суспільні групи, не чекаючи чогось від держави. А це загострює конфлікти між ними, часом призводить до насильства. Коротше кажучи, мені це здавалося серйозною проблемою. І Сомалі – це такий символ своєрідний для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми. А потім було багато розмов про інституційні можливості, про те, що нам потрібні сильні інституції. І ти вважаєш, ніякого прогресу нема 14-го року? Є прогрес. Але він був дуже нерівномірний. Тобто це не така тенденція, що в 2014 році ми взяли там березень місяць, і потім воно постійно покращується. Ні, були періоди, коли погіршувалося. І, наприклад, вторгнення російське тоді ще воно серйозно послабило наші позиції. Є рейтинг там. Fragility – це крихкість державна зима. Це так. Це те саме приблизно про інституційну слабкість, в якому ми не завжди покращували свої позиції. Були гірші роки, були кращі роки. Тобто тут, але ця проблема постійно була з нами. І вона заважала нам навіть використовувати міжнародну допомогу. От, наприклад, Ірак. Тоді ще одна аналогіку можна було провести. Не тому, що ми дуже схожі на Ірак чи на Сомалі, а тому, що в Іраку була така сама проблема з точки зору управління державного. В нього сотні мільярдів доларів вкладали Сполучені Штати, але ці гроші не працювали. Вони через корупцію йшли як у пісок, і нічого не відбувалося в плані реформ політичної системи, чи там якогось громадянського суспільства і так далі, міцних партій, демократії. Чому цього там немає? Тому що інституційна слабкість. І в нас була схожа проблема. Нам давали гроші, але не факт, що ці гроші... Ну, ясно, що не такі. Але зараз будуть більше давати. Побачимо. Але ці гроші не працювали так. Вони зміцнювали, навпаки, корумповані інституції, механізми в державі. Тому, наприклад, мені ідея про те, що а давайте влаштуємо, отримуємо, будемо пропагувати план Маршалла для України, не зараз, під час війни. Зараз невідомо, що буде після війни, треба дочекатися, як вона завершиться. Але тоді, коли між 14-22 роком, був такий популярне гасло, на якому багато хто спекулював, яке мені не подобалось, бо мені це здавалося шляхом до неефективного використання коштів. План Маршалла – це дуже така масштабна історія успіху, яка має конкретні складові. А в нас просто використали цю назву, добре відому, для того, щоб попросити в Заходу більше грошей, і не для того, щоб вони були використані для посилення інституцій. То, коротше кажучи, коли зараз мова заходить про афганський сценарій, то це умовність, звичайно. Так само, як писав там я про те, що ми ближче до афганського сценарію, ніж до західно-німецького. Маючи на увазі дві протилежні історії за своїм змістом. Одна з них – це сценарій, коли союзник справжній Сполучених Штатів, держава стає союзником, стає членом НАТО, отримує прямі американські гарантії безпеки, отримує американські війська на своїй території, отримує гроші і захист, завдяки чому стає можливим німецьке економічне диво, і стає провідною економікою Європи. З іншого боку, є інший сценарій, такий як Афганістан чи там Ірак до певного. Теж були американські війська. Ну так, да, але за інших умов дещо. А там є ситуація, коли не йдеться про економічне диво якесь, не йдеться про гарантії безпеки, йдеться про якесь таке тимчасове співробітництво, наявність так, спільного ворога, з яким треба було боротися. Ресурси, постачання ресурсів, да, американці вкладалися в Афганістан. Але ці внески, вони не перетворювали Афганістан на історію успіху. Вони зробили його вразливим, тобто, точніше, вони не подолали вразливість Афганістану до різного роду загроз. Я не хочу, щоб так було. Мені хочеться, щоб ми були після війни більше схожими на західну Німеччину. І що для цього треба, з твоєї точки зору? Я боюсь, що відповідь на це питання залежить вже не від нас. Тобто для цього треба, щоб Сполучені Штати зрозуміли, щоб... Не знаю. Ну, давай речі своїми нами називати. Щоб вони зрозуміли, що Україна схожа на Західну Німеччину, для них
вигідніша, ніж Україна схожа на Афганістан. Передумови для цього є, хоча б тому, що ми географія. Тож Афганістан, який розташований поруч з Європейським Союзом, мало кому потрібний насправді. Тобто фронтирність. Тому ми відчуття спільності ну, долі. Да. Американці фронтир, ми фронтир, ага. Мультифронтир, як каже Сергій Громенко. Ні, я Сергій, чого ти смієшся? Я серйозно. Я... Власна концепція, я думаю, ти з нею. Не проти, я да. Тобто, в нас є шанси відрізнятися від афганського сценарію в кращий бік. Але чи зможемо при цьому наблизитись до історії успіху не те, щоб Західної Німеччини, але хоча б до наших сусідів, таких як Польща, чого вони досягли в 90-му році, в 90-х роках. Тоді не було таких умов драматичних, війни там, і всього іншого, в інших, взагалі в іншій системі координат приймалося рішення про вступ Польщі до НАТО, наприклад, чи пізніше до Європейського Союзу. Але все одно це історія успіху. І хотілося б, щоб ми йшли ближче до цього, ніж до шляху, в якому ми можемо теоретично отримати, якщо конфлікт затягується, то ми можемо отримати напівзруйновану країну через якийсь час, через кілька років, в якій буде набагато менше населення, в якій будуть сірі зони, в якій будуть тривати бойові дії, або які Росія буде вважати своїми, а ми їх будемо відвоювати. І все це ну, на історію успіху можна дуже бути схожими. Для Сполучених Штатів я не думаю, сподіваюся, що це для них не найкращий варіант. І що... Я впевнений в цьому, насправді. І що, да, от... Чому мені подобається візит Зеленського до Вашингтону? Це сигнал про те, що все-таки... Не свої. Все-таки... Our guys. Люди, які цинічно дивляться на міжнародну політику, я сам до таких належу частіше за все, вони можуть помилятися тут, в цьому відношенні. І все-таки ставлення до нас з боку Сполучених Штатів, воно меншою мірою як до інструмента якогось досягнення своїх інтересів, а більшою мірою все ж таки як до країни, в якої з ними до певної міри спільна доля. І мені здається, от я от не жартував з приводу фронтиру і так далі. Це, до речі, дуже добре заходить. Я от не знаю, проведи експеримент, коли з американцями спілкуєшся. От у них є такий термін, який ну, це ще з часів колонізації, і він насправді ну таке. Це прямо от один з базисних таких моментів мислення американського, типу так званий рух на захід. Ну ти розумієш прекрасно. І от коли ти пояснюєш, що Україна це от ну такий вічний. Прикордонний штат, грубо кажучи, вони це дуже добре зразу починають розуміти, про що йде мова. А, ну зрозуміло, да-да-да. Our guys, я ж кажу. Мені здається, це дуже важливий момент. І плюс, мені здається, американцям, да, звичайно, є такі люди, як Марджорі Тейлор Грін і так далі, але, слава Богу, останні вибори показали, що їх точно не більшість. Ну, вони завжди є в усякому будь-якому суспільстві. Менше з тим, я маю на увазі, що мені здається, от, що стався один дуже важливий момент. Звичайно, є поняття істеблішменту, які, звичайно, еліт, які визначають, хоча ми з тобою тисячу разів говорили, що зараз криза еліт по всьому світу, і далеко не завжди еліти вже тепер іноді визначають, що буде, а, скажімо так, завдяки новітнім технологіям маси починають нав'язувати, я би сказав, деякі речі. І це вже така гіпертрофована демократія, яка іноді навіть надто велика, але тим не менше. Але в даному випадку, я що я маю на увазі, що от що мені дуже подобається, не знаю, чи ти погодишся, але... От коли я дивлюся на опитування суспільної думки, дуже різні, американські, там, від там Fox навіть, і не кажучи вже там про Геллапа і так далі, там простежується одна дуже цікава штука. Постійно мінімум дві третини американців, які стало уже відповідають не просто про те, що Україну треба підтримувати, а вони відповідають так, що от вони нас уже сприймають, от повторюся, our guys. І мені здається, що враховуючи, що таке Америка, ну, будь-який істеблішмент не може це ігнорувати. Думку усталену людей про те, що, ну, типу, це люди не просто, от, знаєш, от, типу, ну, хороші ребята, ну, хрін його знає, де там. А от саме наші хороші люди, яким треба допомагати, розумієш? Це навіть не В'єтнам, розумієш? Тому що, ну, можна я зараз, це не расизм в жодному разі, але, хоча який расизм може бути в випадку американців в такому сенсі, але вони
От чому ми не Афганістан? Ну тому що Афганістан — це зовсім інша культура, зовсім інша, навіть цивілізація, я б сказав, зовсім інша, розумієш? А тут американці бачать дуже багато спільного, особливо коли вони починають відкривати, що українці, в принципі, достатньо релігійні люди, там тра-та-та-та, християни, пу-пу-пум. І вони, мені здається, починають розуміти, що ми є частина цієї євроатлантичної цивілізації. Ми не завжди і були насправді. І от мені здається, це теж дуже важливу роль, яку не можна випускати в жодному разі. Чи ти не погоджуєшся, і ти вважаєш, що це не науково, а це ні, не вкладається в твою таку, ну, в певному сенсі, марксистську картинку, що економіка завжди рулить і так далі. От мені просто дуже цікаво, чи ти вважаєш це фактором, все, що я тут наговорив. Я думаю, що я б якраз це пов'язав з того, з чого ми починали. Угу. Про те, що бувають періоди в історії, коли суспільна думка мало що значить для тих, хто приймає зовнішньополітичні рішення. І нею можна маніпулювати, її можна викривлювати. Так завжди можна. Її можна, причому це дуже легко робити в питаннях зовнішньої політики. Якщо в економічних питаннях людина відчуває на власному досвіді, що на гірше чи на краще змінюється ситуація і з чим вона має справу, да, то в зовнішній політиці дуже легко, це називається секюритизацією, оголошувати певні речі загрозами, наприклад. І люди будуть цьому вірити. Я не хочу там заглиблюватись в теорії змови і наводити приклади про те, що чомусь ковід оголосили глобальною загрозою і борються з ним, а якусь іншу хворобу не оголосили і не борються. Або, наприклад, чому раптом питання зміни клімату оголосили загрозою, вони з'явились на порядку денному і почали їх розв'язувати, витрачати гроші, увагу приділяти, будувати коаліції навколо цього і так далі. Хоча цим не займалися 100 років тому, коли індустріалізація і так далі. Масштаби? Масштаби змін ландшафту і діяльності людини, наслідків економічної діяльності людини тоді, я так думаю, були не меншими, хоча цього просто не досліджували. Ну, скільки там населення Землі дані було 100 років тому? Не пам'ятаю. Ну, мільярда, я думаю, 3 в кращому випадку. Зараз 7. Ну, так би, от тобі відповідь на питання. Банально. Ну так це буде просто відносність масштабу. Для 3 мільярдів проблеми там, згадай, як виглядав Лондон наприкінці 19 століття. Так, але ти виїжджав за Лондон і, грубо кажучи, от тобі вже і там зелені лужаєчки Сурея, понімаєш? Але людей в Лондоні це мало б турбувати. Ні. Ні? Ні, тому що, ну скажімо, ну ми зараз тобі дуже довго можемо говорити. Я кажу про те, кажу, що оголошувати щось глобальними загрозами, дуже важливими загрозами, і з чим треба боротись всім разом, всім світом, це інструмент впливу, інструмент влади. Від того, які ти загрози обереш, тобі буде простіше маніпулювати і іншими державами, і суспільною думкою. Тому в більшості випадків, як мені здається, на більших, так мовити, відрізках історії, суспільна думка мало кого цікавить. Навпаки, політики приймають рішення, а там далі буде погоджуватися суспільство чи ні, там подивимось. І у нас прихильник мерітократії, да? Що то Китаєм запахло, пане капітан. Я прихильник того, щоб розуміти, що в зовнішній політиці рішення не приймаються більшістю людей, не приймаються на референдумах. 100% і на виборах відіграють третю якусь там четверту чи не зрозуміли куру. Згодом. Тому, якщо ми боремось за прихильність суспільної думки, а ми за це боремось, то ми звертаємо увагу на те, як багато людей, відповідно до аналізу суспільної думки, підтримує Україну в війні з Росією. І це для нас важливий показник. Mm-hmm. І це один з напрямів роботи нашої зовнішньополітичної, як дипломати повинні над цим працювати. З одного боку, мені здається, що це не гарантує нічого. Mm-hmm. Навіть якщо дуже багато людей нас підтримують, співчувають і так далі, це не обов'язково привозводить до формування урядів, такі, які будуть нас ще більше нам всього давати. Ну, Німеччину подивись. Я бачу. Так, це приклад того, як все одно є обмеження. Є, але вони, я тобі скажу, тут, до речі, твоя концепція, мені здається, в випадку з Німеччиною, вилітає просто на пік, тому що, наскільки я розумію, з того, що мені пояснюють деякі розумні люди німецькі, наприклад, питання танків, це вже питання взагалі ніякої не політики. От взагалі не про політику. А тупо, от я вибачаюсь, про те, що німці розраховують так все дать, щоб ми потім були на німецьких танках, а не на американських. А для цього, я не жартую зараз, а для цього їм не вигідно нам зараз дати старі німецькі танки, вони хочуть почекати, дати нові.
Ну і, понятно, в борг, і, понятно, трета. Так що тут от, якраз твоя концепція буде працювати на 100%. Да. Але бувають моменти в історії, коли цей фактор стає важливим. Так само, як бувають моменти, коли те, що думають, відчувають, чи в якому стані знаходяться окремі люди, які приймають ключові рішення, так бувають моменти, коли суспільна думка має значення. І я думаю, що такого роду війни, великі війни, тим більше посеред Європи, вони справді мають значення. Тому для нас зараз це важливо. Це не гарантує нам вічної підтримки потім. Потім, після того, як війна завершиться, може бути таке, що багато людей дізнаються про те, що таке Україна, де воно, що тут відбувається, які класні українці, але не зможуть конвертувати це в рішення своїх урядів після війни. Зараз, під час війни, це має значення справді. Я думаю, що жодна американська адміністрація найближчим часом не зможе сказати, що ми припиняємо підтримувати Україну, чи ми хочемо підштовхнути їх до миру з Росією на якихось неприйнятних для України умовах. Цього не буде. Хоча це і не означає, що будь-яка американська адміністрація буде нас підтримувати так, як нам захочеться. А як захочеться, нас ніхто не буде підтримувати, на жаль. Це треба дуже чітко розуміти, ребята. Це, ну, вибачте, але у кожної країни є свої інтереси. Просто, розумієш, я от дійсно не можу зрозуміти тільки одного. Ну, тобто, ні, я прекрасно розумію, що робить Зеленський. Він молодець в тому сенсі, що він дуже добре навчився грати в міжнародну таку, знаєш, публічну політику. Він вміє робити дуже красиві жести. Він вміє зробити їх вчасно і обігрувати оцю старю закостенілу російську ублюдочну срань. Це да. Але, понімаєш, коли в один день він їде в Бахмут, красавчик, молодець, ну, респект, красава. А іншою рукою людина підписує закон, про суті, про узурпацію Конституційного суду всупереч Венеційській комісії і навіть елементарному здоровому глузду, очевидному, тому що оновлення, там, тра-та-та, ну, не будемо про це вже тисячу разів говорили про цей Конституційний суд, побачите, що буде далі. А далі він летить в Вашингтон. Красиво, красиво. І от я просто тільки, от я себе ставлю до місця, наприклад, того ж Блінкена, який думає, чувак, ти думаєш, ти самий умний, чи що? Ти думаєш, ми не бачимо, чи що? Ну, типу, просто скільки я говорю з різними американцями, вони кажуть, ми все бачимо. Чувак, ми, ну, тобто, ви що думаєте, ми дебіли, чи що? Ми не розуміємо тих всіх таких дуже дитячих ігор. Я просто не розумію, на що Зеленський розраховує? Тобто, що цими жестами красивими буде перебито все те, що він робить іншою рукою, і що американці змушені будуть, не дивлячись ні на що, через те, що вони, от просто те, про що ми з тобою говорили, все одно підтримувати Україну через призму Зеленського? Чи як? Ну, по-перше, я не дуже стежу за ситуацією з Конституційним судом. Ну, я слідкую, можеш мені повірити. По-друге, я не дуже мені подобається це пояснення, коли одним приводом перебуваючись відволікають увагу від чогось. А для чого це зробити в один день, скажи мені? Я не знаю, для чого це зробити. Ну, камон. Ну, на для чого? Ну, для того, щоб один привід перебував в інший. По-третє, я думаю, що в нього є всі підстави експлуатувати, використовувати той факт, що американці обмежені в своєму виборі. Принаймні зараз. Ага. Ніхто не знає, що буде завтра. Завтра, коли війна в якомусь вигляді припиниться або відбудеться серйозна деескалація, в них ще більше розшириться простір можливий для маневру. І завтра тоді вони можуть дозволити собі потім сказати, що от ми вас будемо менше підтримувати, якщо ви не зробите те-то. Вони і зараз це можуть зробити. Але зараз, фактично, як я вже сказав, в них немає опції дати нам програти. І чому б це не використовувати? Ми і так у дуже слабкому, у слабкій дуже позиції, завдяки багато чому. Зараз ми просто заручники ситуації, в нас немає права на крок вправо, крок вліво, в нас ми десь самостійно, десь просто так склалася ситуація. В нас немає вибору, крім як воювати далі. Це розуміють всі, і багато хто це буде використовувати у власних інтересах. Чому нам не робити те саме і не використовувати хоча б в чомусь залежність, якщо можна так сказати, партнерів від нас, в тому числі і завдяки різного роду публічним інструментам, які можна, я тобі поясню, ну, свою точку зору. В теорії я з тобою згоден з кожним буквою. Це абсолютно справедливо, я з тобою погоджуюсь. А якщо брати конкретику, історія з Конституційним судом, це ж історія навіть не про американські інтереси, по великому рахунку. Ну, так скажемо, американцям ні на у нас в Конституційному суді сидить. Це їх особисті, ну, типу,
Камон. Робіть, що хочете, у нас є свої інтереси, давайте працювати. Все. Вибирайте, кого хочете. Це не наше собаче діло. Це тільки повні придурки з каналів Медведчука, напевно, могли уявити, що у нас там сидять якісь там, ну я не знаю, хто там, Сорос сидить, там шахматку рухає, там, от этого суддю туди, этого туди. Я коли на це дивлюся, я думаю, просто яким же конченим ідіотами треба бути, не розуміти, як побудований світ, особливо, до речі, на Заході. Але що американців може цікавити? Коли вони бачать, що людина, яка намагається грати в ігри, там, окей, грайся, питань нема. Але проблема в тому, що це вже йде на американські гроші. Ладно, окей. Питання в тому, що ця людина намагається робити все саме те, що робив Ердоган, що робив Орбан, що робила Польща, кстати сказати, перед війною, згадаю, всі ці двіжі з Європейським Союзом. Через Конституційний суд, власне кажучи, той самий. Я звертаю увагу, друзі. Одна з головних претензій до Угорщини, через яку, ну, правда, Орбан там витрагував собі менше, але завдяки нам, до речі, кажучи, грошей. Але це якраз таки, друзі, Конституційний суд. Європейський суд каже, да ви обалділі, у вас Конституційний суд – це ручна іграшка президента. І тут вони бачать, що Володимир Олександрович, точніше його оточення, там, не знаю, робить те саме. І вони думають, клас. Тобто, весь, як би, розклад за наші бабки. А далі, коротше, цей дядя збирається, типу, це все ще від себе підіб'ять. От такий варіант. Розумієш, да? Я розумію, що я інше розумію, що посилаючись на умови війни, яка робить багато винятків з нормального демократичного процесу, взагалі можна було набагато більше чого зробити і дещо іншу модель влади побудувати під себе, централізувавши процес прийняття рішення з порушенням багато чого. Я не знаю, попереду чи ні, це подивимось, потім обговоримо, якщо це трапиться. Тому якщо американці, буде де, і кому? Американці, да, тут, ну, як, так би мовити, вони, да, мають, можливо, якось миритися з цим. Розуміти, що ідеальної моделі ліберальної демократії, яка в 90-х була, був от такий взірець. От, демократія така, як в Сполучених Штатах. Давайте її будувати, це найкращий, найбільш успішний проєкт. І всі від цього виграють. Зараз різноманіття, розуміння того, що таке демократія. Ну, якщо не брати крайні там суверенна демократія по-російськи, це не демократія, то моделей демократії багато. А лідери, які піклуються про збереження своєї влади в демократичних країнах, це розуміють, дехто з них це використовує. І тут, ну, такі реалії сучасної політики, я думаю, що якщо американців це і турбує, то їм все одно треба подумати, що їх турбує більше, в даному випадку, різноманітні недоліки чи, не знаю, як це сказати, проблеми з побудовою демократії, з побудовою демократії в Україні в даних конкретних умовах, або ж, ну, війна з Росією. Ну, думаю, логіку ти дуже добре пояснив. Ну, я тут можу тільки одне сказати, що дійсно, звісно, Україна зараз дуже цікава в ситуації, і нам треба якось так пропетляти усі ці історії, щоб, грубо кажучи, не повторити помилок сторічної давнини, коли власний розбрат не дозволив об'єднатися ні проти чого, я би так сказав. Ні проти кого і ні проти чого. От. І так само нам треба розуміти, що нам не треба, в жодному разі не можна собі дозволити все одно звалитися в те, проти чого ми боремося. Я, наприклад, не хотів би, щоб ми стали Туреччиною number two, знаєш, Ердогана. І ще Туреччина – це ще не найгірший варіант. Хоча, знову ж таки, подивись, що коїться в Туреччині, де головного, так сказати, претендента і конкурента, який за всіма опитуваннями обходить Ердогана, ну ти ж чув цю історію, мера Стамбула, просто по безпреділу, за образу членів ЦВК. Просто вдумайте, закривають тюрячку на 2,5 роки і позбавляють права діючого мера, до речі. От. І, ну, я не хочу, щоб в Україні було щось таке. Тут питання вибору завжди. Так, да, проблеми всередині Туреччини великі, але в регіональній роль зростає. Ну, побачимо. Зараз про це ще поговоримо. Добре, дякую тобі дуже за розмову. Це був Микола Капітоненко, доцент кафедри міжнародних відносин Інституту міжнародних відносин, який знаний в народі як КІМО, університету. Пробач, не міг тебе не вколоти на цю тему. Пробач, Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Дякую тобі дуже за розмову, побачимось, почуємось.